Весняний провулок поруч з найбільшим ринком Харкова. Трафік тут дуже щільний. Хтось намагається припаркуватися, хтось виїхати. А пішоходи на дорозі йдуть поруч з автівками. Ускладнюють все величезні ями на дорозі. Ну, состояние ви ж видите самі. Тобто можна їздити тільки на екскаваторі. Ну, або на тракторі. Ну, плохое состояние, конечно, дорог. Ремонту цієї дороги, нарікають місцеві, не бачили кілька десятків років. Водії відзначають, якщо стан головних вулиць міста останнім часом значно покращився, то автошляхи у приватному секторі змушують бажати кращого. Це частний сектор. Це от такі дороги, це наша біда, тому що мало того, тут комунікації проривали, тут розривали все, і бросали, і я живу на основі, там та ж сама ситуація, старі комунікації, вода проривається, асфальт вимивається. Незручно за кермом почуваються і пані, кажуть, якби не досвід, ніколи б сюди не поїхали. Збавить ход, звісно, помаленечку на першій передачці і потихоньку заїхали. Жахливий стан деяких доріг міста змушує керманичів щомісяця викладати кругленькі суми на ремонт. Ну, це все в залежності від автомобіля, достатньо індивідуально, але ежемесячно по несколько тисяч уходить на ремонт автомобіля. З приводу планів щодо ремонту дороги у провулку Весняному у прес-службі мерії пообіцяли надати інформацію. Проте цього не сталося. Світлана Гіченіна, Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».